Благовіщення Пресвятої Богородиці. Сьогодні це свято відзначають християни східного обряду. Його ще називають початком Євангелія. У цей день архангел Гавриїл повідомив Діві Марії про народження Христа. І саме з її згоди починається спасіння людства. Великий радісний праздник. Праздник початку нашого з вами спасіння. Господь не спасає чоловіка без чоловіка. Как мы и здесь видим, если бы Дева Мария не дала своего согласия, тогда не смог бы Бог Слово стать плотью, потому что было бы как бы прикословие. Но здесь полное подчинение своей воли, воли Божьей. Поздравляйте с великим и радостным праздником, и Божье благословение да хранит всех нас.